Кожна нова мандрівка нашим краєм є унікальною і непередбаченою. І ніколи не можна сказати наперед, коли саме вона закінчиться. Як, наприклад, і в цей раз, коли наше переслідування звіра продовжилось і на другий день. І ми, скориставшись такою можливістю, завітали в первинну організацію, з учасниками якої ми і вирішили розпочати другу частину нашої пригоди. Які трофеї вже добули? В основному тільки лиси. Не тільки полиси, більше нікого. А заяць? Ні. В затишній та гостинній оселі нас привітали, обігріли та поділилися цікавими новинами з життя мисливського господарства. Та під час своєї розповіді Дмитро Анатолійович наголосив на важливості такого заходу, як санітарний відстріл. Тут збираються в Ляновські з собаками. Знайомимося і поїдемо на... Їдемо далі. Там, де... Там другий колектив у нас, первинна організація. Вона нам і що вона краща. В тому році була і в цьому році вона трикутник. Вона. У нас Вільховацька сусідська, то геть краще в минулому році була визнана в Україні. Ні, позаминулого. Це сам колектив? Сам колектив, первинна організація Вільхової. А ця вже другий рік поспіль, вона у нас краща в районі. Я вчора завіз документи на... Обласний конкурс, краща первинна організація. І як визначаються? По яким критеріям? А в мене там є критерії, є рекомендації, умови конкурсу. Mm-hmm. От, і згідно тих рекомендацій виставляю бали від 3 до 0. А коли розпочинається цей конкурс? А він йде протягом року, mm-hmm. а підсумки у нас дадуть в самому кінці лютого або в перших числах березня. Це ви визначаєте, так? Ми визначаємо, збираємо президію, все, що... Я підготував президія, чи погоджується, чи не погоджується. Якщо погоджується, виносимо все на засідання районної ради, розширене з єгерями, голови первинних організацій. От, і тільки таким чином потім визначаємо вже. У нас такі два кубки є: кращий молодий мисливець, кращий снайпер. Це два кубки перехідні і кращий мисливець по знешкодженню хижаків. Краща первинна реалізація, ну, на галереї наставники, то у нас одна умова, оце галерея наставників ветеранів. Єдина умова – це, якщо більше 40 років, діючий мисливець. А як визначається кращий снайпер? Хто на протязі сезону, мисливського сезону, з серпня починаючи і до кінця полювання на хутрових, хто найбільше добув дичини, найменшою кількістю витрачених набоїв. Зараз у нас навіть в наказі передбачено, що в полі, в лісі ми не полюємо взагалі. Закрилося полювання 21 січня. А зараз окремий наказ лише на хижаків. Вовк, лисиця і єнотовидна собака. Ну, у нас єнотовидний практично, я вам казав, що немає, а вовки з'явилися. Ми вже цього року добули 3. От, при тому добували стайка бігла з 5, 2 взяли, 3 дало чору. Шкоду він наносить. Так, він зимою практично буде нам козулю знищувати. О, так що ми ще будемо єгерською службою за ними слідкувати. Найбільше біди це дає ця хвороба насказа. Лисиці це найбільше переносче. Саватинівці був карантин, закінчився, вже корова навіть, скаже, вона була. От, і буквально дві неділі назад в селі Синьки лис скажений зайшов по бістя одного громадянина, почав кидатися на нього, він почав відбиватися, вирвалися собаки сусідські, почали воювати з лисом, він огризався. Я бігом позвонив сільському голові, а він у мене там заступник голови первинної організації, організували переслідування, добули там того лиса і вимушені були знищити і цих собак, з якими спілкувався, бо... Ну, це важко їх потім берегти,
якщо вони не привиті. А вони правила дворняги, вони не привиті вдома, то ми їх забрали. З кабаном у нас особливий статус нашого. Два райони наші сусідські, Голованівський, ви чули, бувшого бійця, чи угіддя Лозінського. Це ж буквально поруч, вони наші, навіть землі наші, 7,5 тисяч гектарів колись забрали. У них кабанів було багато, але в цьому році з'явилася там масово африканська чума. І всі комісії, від Кабміну починаючи до місцевого рівня, до районних адміністрацій, зобов'язали зменшити поголів'я. То скільки вибили, то це мені точно невідомо, але десятки їх зараз тушок, скелетів валяються в повітрі, які загинули. Два випадки було, що заходили мертві на нашу територію. То один ми дослідили, бо в воді рибаки його знайшли, дослідили, що він був поранений десь на полюванні браконьєрами в лісі. І він, бідний, шукав, де порятунку, пекло, вліз у річку і там і кончився. А один під Станіславчиком то вийшов з лісу на нашу землю, але не наші угіддя. І там то у нас тут була тривога. Кожен день заставляють нас, ну як і та й треба, спостерігати, чи немає трупів, ну поки все було влучно. Після цікавої та пізнавальної розповіді підійшов час для заповнення та оформлення необхідних документів. І ми готові розпочати другий день полювання. Що він нам готує, покаже час. А наша справа – налаштуватися і намагатися проявити всі свої навички. На вдачу сподівайся, але й сам не схиб. Як то кажуть, знайде той, хто шукає. І ми сподіванням на краще та сповнені наснаги наближаємось до точки нашого збору по припорошеній снігом дорозі. А це й на краще, бо якщо є сніг, то й буде слід. Скорі привітання, і ми приступаємо до справи. Голова ще раз наголосив на важливості санітарного відстрілу та представив учасників сьогоднішнього заходу, досвідчених мисливців, з якими нам бік-обік крокувати по нашому шляху. Накази, які ми видали про полювання на лиса, сьогодні воно у нас проходить тут у Кам'яній Криниці. Чого саме таке полювання? Значить, ви знаєте всі, що наш район самий неблагополучний на сказ. І рішення комісії проти епізодичної районної адміністрації, членом якої я є, зобов'язало нас різко зменшити популяцію чи лисиці червоної. Ну, вовк само собою, він йде по всіх наших канонах, як кижак. І сьогодні ми проводимо тут. Але це сьогодні, воно незвичайно. Через те, що перед вами всіма стоять хлопці, якими ми гордимося вже кілька років. І дійсно вони все більше і більше завойовують популярність серед мисливської і рибацької громадськості нашої держави.
чого вони до вас приїхали, ви знаєте, що як рішили, що ви найкращі в районі, так ви цей рік рішили. Вчора я документи на вас відвіз в Кіровоград. Єгер вашого входу Олег Селдович проведе короткий інструктаж через те, що це не в перший раз, але це не облавне полювання, а це полювання на лиса. Він є по наказу розпорядником полювання, керує всім процесом у угіддях, самих угіддях. Олександр Анатолійович, член президії районної ради, ваш голова первинної організації. Я бажаю вам тільки удачі і щоб ви всі здорові вернулися додому і вас сім'я зустріла з гордістю, що ви повернулися живі і не пошкоджені. Ні пугу кажуть, ні пера. Прошу. Коротко. Слушаю інструктаж по техніці безпеки. Значить, порядок поводження зі зброєю. Значить, мисливська зброя є предметом підвищеної небезпеки. Персональну відповідальність за її технічний стан несе власник зброї. Значить, забороняється направляти зброю на людину чи домашніх тварин, навіть якщо вона не заряджена. Стріляти без потреби. Рушницю з внутрішніми курками тримати з відкритим запобіжником. Значить, під час здолання перешкод зброю потрібно розрядити і переносити її в відкритому вигляді або з відкритим замком. Не можна брати рушницю стволом до себе при виході, наприклад, з камиша, машини, мотоцикла та інших видів транспорту. Під час групового полювання кожен мисливець зобов'язаний знати його умови і суворо дотримуватись всіх правил безпеки при користуванні зброї. Ну так, в двох словах, стріляти по ясно видимій цілі, видіти робочих собак. Якщо кілька слів до доповнення цьому, я дуже прошу вас пильнувати, якщо вийде тварина, вийде в зону стрільби, а там стоїть на номері чоловік, будьте дуже обережні. Дуже. Хочу попередити вас, хлопці, про техніку безпеки. Полювання в очереті – це те саме облавне полювання в лісі. Якщо хто заходить в очерет, значить, повинен подавати голос, щоб чули. Стріляти вперед себе, по лисові і ззаду себе. По боках ні в коєму випадку не стріляти. У радіусі 45 градусів, туди і туди. Якщо лис вискочив із номерів і пройшов мимо, то ловіть гончаків. Питання є? Питання. Детальний інструктаж з техніки безпеки, який є обов'язковим та ніколи не буває зайвим, бо саме це є основою особистої безпеки та безпеки твоїх товаришів. Виводимо засідання, приємні іде і підготовка до полювання, і після полювання. Тут столовка можна. Тут ви наради проводите, так? Маючи декілька вільних хвилин, ми приминули поближче ознайомитись з інформаційними плакатами, які є не просто частиною інтер'єру, так би мовити, декору, але є цінним джерелом знань та правил. Обов'язковими не тільки для початківця, але і є пам'яткою для бувалих мисливців. На тракторі за трофеєм, так би мала називатися наша сьогоднішня програма. Але відкинувши жарти, ми налаштовуємося на серйозну справу, яка має принести користь цьому господарству. Бо як ви чули сказ, це справжнє лихо, з яким треба боротися з самого початку. Рухаючись засніженою дорогою, спостерігаючи за природою, вкритою снігом, як не згадати вірш нашого славетного поета Максима Рильського, котрий повертає нас у дитинство, де зима сприймається як казкова пора року. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, не наче пух. А за такими приємними речами, як цитування поезій, ми все ж таки помітили пересування звіра по місцевості. То були три лисиці, які бігли з іншої сторони балки.
Прибувши на місце полювання, почався процес налаштування та остаточної підготовки до початку другої частини наших пригод. У дитинстві дядько брав мене на полювання, ми їздили на тракторі і на кузові. Так що для мене це тільки спогади. Край, зараз піде половина по лівому березі, половина по правому. Ми кинемо патрони, там перших 10 йде по лівому березі, перший, другий, третій, так собі. Других 10, там чи 11 піде по правій стороні. А хто собаки, ми будуть вже ззаді, там пусть собаки, ми трошки розставимося. Зараз кидаємо патрони, вбачаємо номера і розходимо. Зараз собаки, хто якщо не з'їли, виженуть дуже легко, тому що він лежить. Так, погнали, перший лівий. Перший лівий. Є. Перший. Другий. Другий. Провівши жеребкування розподілу мисливців на групи, ми виходимо на наш шлях. Шлях до трофею. Безвітряний затишний день та атмосфера зростаючого напруження. Таке поєднання не є чимось особливим під час полювання. Бо якою б не була погода, мисливець завжди повинен бути напоготові і не прогавити свій час. Як відомо, коли людина зіткається з дикою природою, виграє зазвичай той, хто вміє зберігати мовчання та цілковиту нерухомість. Що ми і повинні продемонструвати – коли встаємо на наші номери. І тепер, коли мисливці на своїх позиціях, собаки працюють. Процес полювання набрав остаточної сили. Зимові краєвиди неначе зі строк романів Джека Лондона. Застигле холодне повітря, що крижаною долоною торкається обличчя, не зупиняє нас, а навпаки, загартовує та змушує рухатись далі. Тим часом собаки натрапили на слід лиса. І тепер всім мисливцям треба зосередитись та бути максимально пильними. За декілька секунд пролунає перший постріл. І як стане відомо, він буде вирішальним. Зйомився.
перший трофей цієї подорожі. Ще ми і привітали мисливця, який поділився з нами, як саме йому вдалося добути цього хитруна. Як виявилося, лис сам себе перехитрив і допоміг тим самим викрити себе, бо занурившись в свої маневри, не помітив мисливця, який тільки того і чекав, на чому ж схибить лис. І супротивник виявився гідним. І це справді трудовий трофей. Полювання на першій локації закінчилось добутим лисом. І ми, зібравшись біля транспортних засобів, обговоривши можливість полювання на вовка, так як були помічені свіжі сліди цього звіра, які вели в напрямку лісу. І першу групу мисливців було направлено саме туди. А ми, в свою чергу, попрямували автівками на номери на інший бік лісу, очікувати загонщиків. Ми на вугол встанемо туди. То в нас же собаки тут усі. Ну то що, то ви ж не хотіли йти з собаками? Ну то може ми об'їдемо туди? Ви там не заїдете? Та ні, там. Ні, ну то переміжемо там через поле. Могильника, ну хто собака? Ну то є всі собаки. Я не дивився, але може бути, що до могильника прогорне. Ну то їдьте, хто собаку їдьте туди. Тільки нам треба сипівати. Валера, то візьми ружок, Сережа, хай їде собакою туди, а ти пішли на номер. Сюди? Ну так. Да. Бери, а це, ні. А ви тут розкинете. Іди сюди. Остались, да, ми тако стоїмо. Ми там на пол перейдемо і звідти зайдемо. Ні. Ви їдете аж до щасливої дороги. Ходім до зону. Прислухавшись до думок мисливців щодо наших перспектив та подальших дій, було вирішено йти в бік лісу, розташуватися по краю поближче до дерев. Бо вовка, як відомо, годують ноги, і він завжди має всі можливості втекти від переслідування. Бачили сліди вовків. Є такі думки, що він пішов до цього яру. Хлопці пішли наганяти його на нас, а ми стаємо на номери. Нас вже не 18 чоловік, а десь біля 10 розтягнулися вдовж лісу. І те, що відрізняє полювання на лисицю, якщо мисливець стоїть в полі, то вовк на нього не виходить. Він йде по лісній смузі. Думочка. Загонщики почали працювати, повідомили, що був помічений вовк. Зараз ми чуємо відлуння лаю собак, тому робота пішла. Зараз треба бути дуже уважним, щоб не прогавити звіра. Тепер робота за нами.
собаки підійшли сюди разом з загонщиками, звір пішов стороною. Після того, як вовк оминув нас, було прийнято рішення обійти лісосмуги, щоб остаточно переконатися, що хижак, можливо, переховується саме там. І ось фортуна посміхнулась нам вдруге. Ще один влучний постріл мисливця – і маємо наразі ще один трофей – з полем. Зібравшись біля автівок, ми вирішили повернутися до мисливської хати і завершити сьогоднішню мандрівку. Маємо наразі два трофея, і це, як на мене, гарний результат. До того ж, спілкування з товаришами і проведений час на природі доповнив картину. По дорозі ми завітали на місце, з якого бере свій початок назва населеного пункту та назва первинної організації «Кам'яна Криниця». Оце можете представити, оця округа, отут. Оце ми знаходимося на кам'яній почві. Оце під нами сплошна плита. І отут істочник, значить, у Кам'єві вийшла, так по-нашому, трещина. Да. І від тебе є істочник води. Корені, що село назвали Кам'яна Криниця, іменно від цього істочника. Це вже мої бідності. Батюшка, відповідно, з цією екослужбою зв'язався, значить, розрішили їм, значить, зробити. З'їхалось багато священників сюди. Освятили це все місце. І навіть люди приїжджі, кажуть, тут як ото аура, значить, якась от давить на літнє время, значить, коли люди, значить, приїжджають. Бо в зимній період, отак як мороз, оце все туман стоїть, тут така вода, ну, тепла вода. Вона тепла? Да. Навіть я ж вам розказував, в літнє время я приїхав, приїхали діти до мене, приїхав сюди з сім'єю і з ними. Очередь, та й питають мене, а відки ви? А їм кажуть, та я місний взагалі. А ми з Києва приїхали. Мос, друга, значить, який з нами тут працював, були проблеми. Він окунувся, скільки раз тут наші процедури оці прийняв. І ви розумієте, що є приклади живі наяву, що люди оце прийняли оці процедури і позбулись деяких болячок. Але він раніше був по тих временах, ну, була криничка, потім її обладнали. І спасибо громаді села, яка оце зробила, окультурили. Оце все діло. Да, ось тут стежка є. Це треба нашому оператору Олегу скупатися, бо у нього спину прихватили. Кажу, скупатися не скупаюсь, але спробувати самої водички, чому б і ні. Так. Дивіться, яка прозора. Трошки наберемо. Прозора така, що... Побували на Криниці, яка тут розташована і дала назву одноіменну цьому селу Кам'яна Криниця. О її властивостях, у властивостях цієї води вже складають легенди, а ми перевіримо на собі. Попили водички, відправляємось далі в дорогу. Ну і я вважаю, що наше полювання цього разу вдалося. І подивимось, що там Василь розузнав нашого колективу, які цікаві історії, шутки, прибаутки, тому що за кадром дуже багато цікавого, але ви самі розумієте, те, що відбувається за кадром, не завжди можна ставити в наше кіно. Старші мисливці казали, вдома збиралися от, в електростанції, щоб старшого мисливця вдома. Ну, прийшли всі, там розклали ці рюкзаки. Заєць очухався і пішов по фіранках, по столах. Пока всі там кинулися, ну,
Заїзд ділов наробив, то ще й втік. Дякую. Все, дякую вам. Ми хочемо подякувати цьому мисливському колективу, в першу чергу, вам. О, спасибо. Так, потім мисливцю дня. Так, нічого собі, спасибо. Керівнику. Вам також. А ти бачиш, хто впродовж трьох мисливських днів полює звіра, ви передамо власноруч передасте оцю кепку. Спасибо. Дякуємо. Дякуємо вам. Підійшло до завершення наш другий день полювання в Благовішенському районі. І як добра традиція, фото на пам'ять.